школах Дніпропетровщини створюють новітній освітній простір. Основні його принципи – енергоефективність, сучасне обладнання, мотивація, безбар'єрність. По инициативе президента Украины Петра Порошенко создаем новое образовательное пространство в школах Днепропетровской области. Более 30 опорных и основных школ нашего региона мы реконструируем прямо сейчас. Вже 5-й місяць триває реконструкція однієї з найбільших шкіл Софіївського району. На найстарішій будівлі початкових класів замінили вікна, завершують ремонтувати покрівлю, утеплюють фасад. Усередині укріпили перекриття, настилають долівку. Тривають роботи й у корпусі, де навчаються старшокласники. Вже майже готовий і пришкільний стадіон. Наступного року планують оновити спортзал та прилеглу територію. Я уявляю, що це буде дуже яскрава школа. Це рівно, саме головне – це не те, що буде зовні, а як будуть всередині. А всередині наші діти і наші учні, наші вчителі завжди на висоті. Тому це ще з ремонтом наша школа буде найперша в області. Понад 3 тисячі учасників з 61 країни світу, 160 тисяч квадратних метрів виставкової площі та найновіші розробки у сфері залізниці. У Берліні пройшла наймасштабніша у світі виставка залізничного транспорту «Іннотранс-2018». На заході свою продукцію представили 19 українських підприємств. Вперше на виставці створили консолідований стенд вітчизняних учасників. Стенд, який дозволяє продемонструвати українським компаніям єдиною командою, єдиним пулом представляти інтереси українських виробників при виході на зовнішні ринки. Співпраця з іноземними компаніями – це стабільна робота, конкурентна заробітна плата робітникам і податки, які підуть на розвиток громад. Найбільше в Україні виробник пружних залізничних скріплень. Корпорація КРТ на «Іннотранс-2018» досягла домовленості про майбутню співпрацю з польською компанією «Трактек». Українці виготовлятимуть та постачатимуть анкера та пружні скріплення, які використовуватиме польська залізниця. Ми мали низку зустрічей. Інтерес є зі сторони західних компаній, які ведуть активний пошук альтернативних західним виробникам елементів верхньої будови колії, а саме пружних скріплень. Можливість займатися спортом у сучасних умовах. Дніпропетровська облдержадміністрація нині відбудовує в регіоні 20 спортивних об'єктів. Жители каждого населенного пункта Днепропетровской области, независимо от его размера и количества жителей в нем, должны заниматься спортом в комфортных современных условиях. Это инициатива президента Украины Петра Порошенко, которую Днепропетровская облгосадминистрация реализует на территории нашего региона. Верхнеднепровск – центральный стадион. После реконструкции он получит полноразмерное футбольное поле с профессиональным искусственным покриттям. Верхньодніпровському стадіону кілька десятиліть. Футбольне поле давно застаріло. Влітку Дніпропетровська облдержадміністрація розпочала його реконструкцію. Зараз технікою вирівнюють ґрунт. Потім зроблять якісне покриття та встановлять глядацькі трибуни з навісами. Завершити будівництво планують уже наступного року. Думаю, всім подобається. Буде більше футболістів у нас в місті. Коли зроблять стадіон, я буду почаще сюди приходити і грати з друзями.